Одразу підключайся до цієї групи. Так, слухаю вас. У мене прошу шестати. Зараз, одну секунду. Обратіть увагу. У мене прошу шестати. Кіло, запис. Розповідь, будь ласка, про концерт, на якому ви можете вносити, яка мета його, скільки ви представлено? Концерт носить назву «Першотравневий хардкор», представлено близько 5 груп. Мало бути чуть більше, але у різних обставинах не вийшло їм приїхати. Одна група з Росії, одна з Луганського, одна з Івано-Франківська, це такий інтернаціональний концерт. Концерт проводиться для пропаганди здорового образу життя. На концерті заборонено курити, на концерті заборонено вживати алкоголь. Якщо людина в неадекватному стані, чи станом алкогольного, чи наркотичного сп'яніння, виводиться незалежно, чи має наркоток, чи накупила хоч три квитка, вибачте, до побачення. Це є засади автономних націоналістів. Скільки коштує квиток? Квиток коштує на вході 35 гривень, до того розповсюджується по 30. Ціна квитка вираховувалася суто для оплати дороги гуртам. Тобто це не комерційний проект. Коли організатори прораховували його ціну, порахували, скільки треба було заплатити одні, другі групи, зі звук, зі все. Тому головне нам вийти в лоб, ми не стараємося на цьому заробити. Чому пише травневе? В принципі, наразі зараз проходять такі релігійні свята, і ні для кого не секрет, що хардкорська музика більшість альтернативна сприймається як така. Чому першотравневий? Ми паралельно проводили 1 травня марш за соціальну національну справедливість, марш захисту населення Тернополя і України загалом. Суть маршу була про те, що в Тернопільській області самі нижчі заробітні плати. В Тернопільській області не функціонує майже ні один завод, буквально два. Тобто соціальна галузь на дуже низькому рівні. Незалежно те, що в нас націоналізм на дуже високому рівні, там є пам'ятник Бандері, дивізія Галичина, вулиці, там героїв Крут, але від пам'ятнику Бандери людям жити не стає краще. Це стає, людина харчується духовно, але вона хоче харчуватися і фізично. Ми сьогодні на марші представляли людей робочого класу, так сказати. Після маршу ми організовували концерт, тому що люди на марш приїжджали з всіх міст України, фактично було представлено біля 12 міст. Тому людям цікавіше приїхати і на марш, і на концерт, бо це було дві взаємопов'язані акції. Скільки загалом було продано квитків? Квитків до концерту було продано приблизно біля 80, під час концерту ще десь 100 квитків. Але чому саме приміщення класу? Пласт надає своє приміщення на дуже низькій орендній ціні для всіх організацій громадських. Я ще паралельно є головою громадської організації «Галицькі зубри», вона наразі не дуже функціонує, є лише на папері для проведення таких акцій. Влада допомагала? Влада лише не перешкоджала. Ми це все марш і концерт відбувався без підтримки влади, хоча я також паралельно являюся членом Всеукраїнського об'єднання «Свобода», але нічого не просив, там, крім рупорів, якогось такого матеріалу. Тобто фінансово вони нас не підтримали, вони нам не допомагали організаційно, бо я не просив. Якби просив, вони б допомогли, тому що нас проще стосунки. А чому не просив? Чому? Власне, якби Сергій Віталійович завжди такий людина, яка підтримує, в принципі, подібні акції, організації, ми концерти. Своїм прикладом хочемо показати людям, що можна вести боротьбу, можна відстоювати свої права самостійно. Потрібно міняти психологію раба, щоб хтось прийде з тебе щось зробить. Просто наше гасло було під час маршу «Знову повір, знову почне бунтувати». Не можна чекати, поки надал прийде і скаже, от вища зарплата. Вийде на заводі, стань, сядь, біля станка нічого не працює, біля тебе сяде ще 100 людей, і начальник подумає, чи піднімати заробітну плату, чи слухати надала. Подальшому подібні концерти будуть влаштовуватися? Звичайно, будуть, але це буде залежати тільки від, так сказати, потреби. Тобто, якщо соціальні версії стану його потребують, тобто зараз хардкор є популярною музикою і соціальна версія його потребує. Люди прийшли, людям цікаво. Буде потреба, наприклад, на етнофестиваль, будемо робити етнофестиваль. Ми будемо це організовувати своїми силами. Треба буде потреба на реп-фестиваль, будемо організовувати реп-фестиваль. Рух автономних націоналістів, він є повністю широкоформатний, в нас немає ніяких упереджень, ми любимо все українське, ми хочемо, щоб українці жили вільно і гарно в своїй землі. Дякую, дуже класно сказав про